Ви дивитеся «Суспільне Крим». Підписуйтеся на «Суспільне Крим» у соцмережах. Українські розвідники знищили в окупованому Криму російський швидкісний катер «Мангуст». Його вартість близько 3 мільйонів доларів. Колаборанти брати Шамбазови. Як зрадники України переслідують кримчан і які методи для цього використовують? Вночі 6 травня спецпризначенці Головного управління розвідки уразили в окупованому Криму російський швидкісний катер «Мангуст». Зробили це за допомогою морських дронів «Магура-V5». Спецоперацію провели в районі бухти Вузька Євпаторійського району. Представник ГУР Андрій Юсов повідомив Суспільному, що катер потопили разом із боєкомплектом та озброєнням, яке було на борту. Орієнтовна вартість знищеного «Мангуста» становить близько 3 мільйонів доларів. За даними ГУР, морські дрони «Магура-V5» вже допомогли ліквідувати російські кораблі «Цезар Куніков», «Івановець», «Сергій Котов», «Акула» та «Серна», а також пошкодити середній розвідувальний корабель окупантів «Іван Хурс». Це достатньо сучасна розробка. І враховуючи, що великі кораблі зараз ворог намагається ховати і передислоковувати, то, власне, ставка робиться, зокрема, на такі легкі маневрені суда. Вони, справді, дуже швидкісні, використовуються для патрулювання, для боротьби з українською аеророзвідкою, для виконання інших завдань. І це вдала, успішна операція. Ворожий швидкісний катер було ліквідовано, він не підлягає відновленню. Це тепер елітна морська нерухомість на дні українського Чорного моря. Центр «Е» – так в Криму називають відділ окупаційному МВС, який нібито займається протидією екстремізму. За 10 років окупації під таким визначенням зафіксовано численні випадки переслідування активістів, правозахисників та журналістів. Зверніть увагу на чоловіка, котрий саджає до авто під час затримання у лютому цього року журналістку Лутфіє Зодієву. Це Руслан Шамбазов. У нього є молодший брат Артур. Обидва – колишні українські силовики, які у 2014 році зрадили присязі. Про них і сфабрикований екстремізм ми розкажемо далі. В чому заключається його робота? Вона заключається в тому, що він, я так собі думаю, зранку приходить на роботу, заходить в соціальні мережі і починає шукати на сторінках нелояльних, скажімо так, за його думкою, для російської влади кримських татар, українців. Потім він фабрикує на них справи. Так про Шамбазова-старшого розповідає журналістка Олександра Єфименко. Вона кілька років висвітлювала сфабриковані справи в окупованому Криму. До осені 2021-го, коли біля дверей свого будинку знайшла букет із 2 червоних гвоздик, перев'язаних чорною стрічкою. Паралельно з таким попередженням, каже, в соцмережах помітила підозрілу активність анонімних акаунтів. Впевнена, за її переслідуванням стоїть Центр «Е» та Руслан Шамбазов. Це співробітник Центру по протидії екстремізму в Криму. І, власне кажучи, він головує над різними справами, які стосуються соціальних мереж. Коли формується будь-яка справа, в матеріалах справи можна подивитись, з якої сторінки велася так звана оперативна робота. І декілька разів я знаходила його, ним створені фейкові сторінки у себе в друзях в Фейсбуці. Центр «Е» та Руслан Шамбазов – ініціатор адміністративних справ за дописи в соцмережах проти журналістки Лутфіє Зодієвої, адвокатів Едема Семедляєва та Емілія Корбедінова, а також переслідування правозахисника Абдурашита Джепарова. Це відео його затримання після обшуку 2 роки тому. Записувався Шамбазов, а обыск, осмотр проводил сотрудник ФСБ. За останні 2 роки Джепаров двічі по 12 і 15 діб сидів у СІЗО. На нього складено адмінпротоколи і за начебто пропаганду нацистської символіки у соцмережах, і за дискредитацію російської армії, і за зловживання свободою слова в інтернеті. Голова Меджлісу Рефат Чубаров каже, переслідування кримських татар братами Шамбазовими має системний характер. З окупацією Криму вони нібито сказилися. Я думаю, що в них якісь психологічні витоки особливої ненависті до кримських татар. Ці брати відомі тим, що вони спеціально провокують людей, вони організують доноси, наклепи. І їхнім завданням є, воно настільки отак кидається в очі, щоб якомога більше
катувати кримських татар. За даними правозахисної організації «Кримсос», Руслан Шамбазов – колишній працівник МВС. Артур Шамбазов до окупації працював в СБУ. Є відповідні вже і покази конкретних політв'язнів, яких або ці два брати, або один з них безпосередньо мали відношення до репресій до них. В деяких моментах це були погрози життям, вбивством. Саме з Артуром Шамбазовим перетинався колишній політв'язень Ісмаїл Рамазанов. У 2018 році російські силовики звинуватили його в екстремізмі та зберіганні набоїв. Серед тих, хто увірвався з обшуком, був Артур Шамбазов. Шамбазов, під час обшуку підкинув мені патрони в кількості 24 штуки, да, під пістолетом Макарова, екстремістську літературу. Вони намагались мене якось пов'язати з діяльністю кримсько-татарського батальйону, з діяльністю якихось диверсійних груп в Криму. Після затримання Ісмаїла побили. Каже, погрожували катуванням електрострумом. Вони казали, що жоден з твоїх агашек, з перекладу кримсько-татарського, агашка – це брат, не витримував електричний струм. Тобто я з цього зробив висновки, що вони вже неодноразово застосовували електричний струм проти кримських татар, ви розумієте? І це все я чув від Шамбазова. Через півроку Рамазанова відпустили з СІЗО під домашній арешт, а пізніше його адвокат Олексій Ладін домігся зняття обвинувачень щодо екстремізму. Після цього Ісмаїл виїхав з окупованого Криму. Я сподіваюся, ми зробимо все для того, щоб ці люди, в тому числі Шамбазові, да, були заарештовані, да, і відповідали по всім нормам українського законодавства і не тільки, і міжнародного, які вони вже неодноразово порушували, да, викрадання, катування, переслідування, які вони досі роблять. Прокуратурі Автономної Республіки Крим Суспільному повідомили, що розслідують кримінальне провадження проти Руслана Шамбазова через переслідування правозахисника Абдурашита Джепарова. Артура Шамбазова ж український суд 2 роки тому за катування активіста Євромайдану Олександра Костенка заочно засудив до 10 років позбавлення волі. Анастасія Діденко, Олександр Сова, Андрій Хрустальов, Суспільне, новини Крим. 7 травня у Москві привели до присяги Володимира Путіна. Це його 5-й термін. Утім, для України з цього дня законного президента Росії не існує. Київ не визнає московського керманича демократично обраним. Не вважає легітимним, а також закликає до цього інші країни і міжнародні організації. Таку заяву оприлюднило Міністерство закордонних справ України. Адже Росія провела незаконні вибори на тимчасово окупованих українських територіях, зокрема й у Криму, та розв'язала повномасштабну збройну агресію. Нагадали й про ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна. На так званій інавгурації не було представників ні США, ані Сполученого Королівства та більшості країн ЄС. Політолог Володимир Фесенко впевнений, більшість західних країн не зможе не визнавати Путіна, але його бойкотують. Сам факт ганебної, кривавої війни, ганебного і брутального порушення міжнародного права, от порушенням стала агресія Росії проти України, пряме вторгнення. От це стало підставою для припинення спілкування особисто з Путіним. Якщо, наприклад, по відношенню до там свого часу Муамара Каддафі, і тут не завжди, або Саддама Хусейна, можна було робити рішучі кроки, не визнавати легітимність і навіть проводити воєнні операції, в випадку з Путіним є такий чинник, як ядерна зброя. Окупанти в Криму протягом тижня вручали юристам застереження щодо організації масових акцій та мітингів на півострові. Йдеться про Лілю Гемеджі, Рустема Кямілєва та Назіма Шейхмамбетова, повідомила Кримська Солідарність. Подібний документ від так званих правоохоронців отримав і активіст Сеїд Осман Каралієв, а також журналістка і правозахисниця Лутфія Зудієва. Каже, застереження без вихідних даних. Таку активну видачу попереджень голова правління Кримсько-Татарського ресурсного центру Ескендер Баріїв пов'язує з наближенням 18 травня – Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. У коментарі Суспільному він розповів, окупанти їх видають до пам'ятних дат не перший рік. Вони намагаються більше залякувати і активістів, і правозахисників, і адвокатів, щоб вони не могли бути більш активними, скажімо, і в захисті політв'язнів, і в проведенні всіх цих заходів, які пов'язані з пам'яттю або там з датами з істориком татарського народу.